Ціна за проїзд в громадському транспорті Миколаєва може зрости. Подробиці у випуску. Волонтери благодійного фонду роздали миколаївцям 1000 продуктових наборів. В одному з укриттів Миколаєва відбувся концерт. У зв'язку із зростанням вартості пального міська влада розглядає питання щодо підвищення цін на проїзд у громадському транспорті. Приватні перевізники говорять, ціна в 10 гривень не є рентабельною, тому чекають, аби ухвалили відповідне рішення. От я сьогодні відпрацював 4 круги, заправився. На план мене хватає здати, що на заправку, а як водитель собі я ні грам не заробляв. Вопрос, треба чи ні? Чи мені бросати роботу і нам останавливатися? Віктор більше 5 років працює на маршруті приватним перевізником. У зв'язку з підвищенням цін на паливо та зменшенням пасажиропотоку в місті ледве вистачає заправити авто та здати щоденний план, говорить водій. Половину зменшився поток, нету потоку, пасажиропоток зменшився. І соляра задавлювати. Якщо соляру по 40 поставити, не треба більше нічого подивитися. Соляру опустити по 40, як було. Тоді не треба ні подивитися проїзд, нічого не треба. Ціна на перевезення формується з кількох показників – пасажиропотік, вартість палива, вартість витрат на справний стан автотранспорту. Ціни на пальне сьогодні змушують збільшити вартість проїзду, говорить директор комунального підприємства «Миколаївпастранс». У сьогоднішніх реаліях, коли вартість палива підвищується, і наразі з останньою підвищення ціни, вартість палива підвищилась майже на 30%. Розглядається питання щодо підвищення цін на проїзд у місті Миколаїв. Найближчим часом це питання буде розглядатися міською радою і сподіваємося, що ціна на проїзд буде підвищена, тому що без цього ми не зможемо працювати, тому що наразі наші перевезення не є рентабельними. Невідповідний пасажиропотік довелось коригувати кількість транспорту, що курсує місто. Утім, ціна в 10 гривень за проїзд пасажира все одно не покриває витрат водіїв, говорить експерт в галузі пасажирських перевезень Едуард Волошинович. На сьогодні дійсно пасажиропоток суттєво зменшився і в декілька разів впала кількість автомобільного пасажирського транспорту, який курсує вулицями і маршрутами міста. І той тариф, який був прийнятий за мирних часів і дорівнює 10 гривень, то він, звісно, що зараз жодним чином не покриває собі витрат перевізників на і приватних перевізників, і комунального перевізника на надання послуг з перевезення пасажирів. І дійсно зараз перевізники працюють в дуже критичних умовах, і єдиним джерелом доходу перевізників це є плата за проїзд. Планують підвищити вартість проїзду з пасажира до 15 гривень, говорить «Миколаївпастранс». Така ціна зависока для миколаївців, вважає Олена, жителька обласного центру. Багато людей у нас тимчасово повиїжджали, багато людей у нас не працюючи. Нема бензину, так, важко всім. Але я думаю, що тимчасово потрібно переждати з підвищенням ціни. Платоспроможність пасажирів низька, так само, як і кількість цих пасажирів. Утім, в умовах відсутності грошей для обслуговування та заправки авто перевізники не зможуть виконувати свою роботу, говорить Едуард Волошинович. Єлизавета Кротик, єдині новини на Суспільному, Миколаїв. У Миколаєві за допомогою піщано-цементної суміші та кількох сотень цеглин комунальники відновлюють каналізаційну мережу, яка постраждала внаслідок ворожих обстрілів. Ось вражеская ракета, обломковая ракета, разрушила канализационный колодец. Делаем его ремонт, не ремонт, можно сказать, а полностью восстанавливаем с нуля. Раствор, цемент, все. Делаем, смешаем раствор, типа бетона делаем. Заново все полностью восстанавливаем. Сверху будет люк ПВХ полиэтиленовый. Все засыпется песком. Будет надежно и красиво. Грузим відро, подаємо напарнику, він укладує, вилажує люк. Строїть новий колодець. Три ракети повітряного базування сюди вдарили 17 червня. Якщо не буде обстрілів та повітряних тривог,
мають закінчити роботу за день, говорить бригадир Сергій. Вода та водовідведення в будинках, які поруч, є. Люди скаржились лише на калюжу над колодязем. Речниця підприємства Ольга Сусленко розповідає, внаслідок обстрілів Миколаївводоканал зазнав збитків на понад 20 мільйонів гривень. На Миколаївщині вранці вчергове обстріляно Березниговати та Широківську громаду Баштанського району. Пошкоджені житлові будинки, зруйнований дитячий садочок, пошкоджений дитячий майданчик. Інформація щодо потерпілих уточнюється. За минулу добу, 26 червня, на Миколаївщині поранення отримали 8 людей. Дітей серед травмованих немає. Про це повідомила голова Миколаївської облради Ганна Замазєєва. Загалом, станом на сьогоднішній ранок в миколаївських лікарнях перебувають 274 людини. Ще 42 людини отримали допомогу амбулаторно. За минулу добу, 26 червня, на території Миколаївської області зареєстровано 2 пожежі. Про це повідомляє прес-служба Державної служби з надзвичайних ситуацій України у Миколаївській області. У селі Романова Балка Мигіївської територіальної громади Первомайського району загорілася літня кухня. Причина – коротке замикання електромережі. Загиблих та травмованих немає. Друга пожежа сталася у селищі міського типу Казанка Баштанського району. Там загорівся житловий будинок. Причина встановлена. Українські військові знищили 35 тисяч окупантів. Знищили 1552 танки, 3687 бойових броньованих машин, 771 артсистему, 101 засіб ППО та 243 реактивні системи залпового вогню. Збили 217 літаків, 184 гелікоптери, 636 безпілотників та 139 крилатих ракет. Знищили 2575 авто і цистерн та потопили 14 кораблів і катерів. В одному з будинків культури міста зараз розмістився волонтерський штаб. В приміщеннях, де займалися діти, тепер складають бокси, овочі, є холодильники для молочної продукції. Ланцюг волонтерів з рук в руки вантажить автівку пакунками. Колона рушає. На місці видачі вже черга. Сьогодні ми будемо робити видачу тисячі гуманітарних пакетів для людей пільгових категорій, які потребують допомоги. Координує хід справ поліція. Хвіртка вичиняється, в пакунки поклали продукти. В цьому пакеті ми поклали макарони, все необхідне продуктове, масло, печиво, водичка, мука, сладощі. Пакет з молочним. І пакет з молочним. Сир, молоко, колбаска. Для дотримання дисципліни організовано декілька ланок проходу. Перша хвіртка, там чатує поліція та військові. Друга – контроль документів, щоб гуманітарку отримували ті, кому вона дійсно потрібна. Третій – видача. Наталя зайняла чергу за кілька годин. Пакунки віднесе матері. 85 років своїй мамі беру. Пенсіонерка. Звісно, полезно всім. Декілька мінівенів відправляються до людей, які не в змозі прийти самотужки. Але їжа та вода необхідна всім, говорить волонтер на ім'я Артем. Чоловік спочатку збирав, потім вантажив і тепер розвозитиме пакунки. Ми займаємося цим, тому що, як можете побачити на воротах, багато великій кількості людей потрібна допомога. І тут ми можемо її оказати, щоб зм'якшити наслідки війни на наш народ. Через обстріли сьогодні вранці видача затрималась майже на годину. Але кожен в черзі отримав те, за чим прийшов. Олександр Гордієнко, Марія Савицька. Єдині новини на Суспільному. Миколаїв. У минулому вчитель фізичної культури. Зараз Олег Мезинов працює в муніципальній варті. Він волонтерить, допомагає затримувати мародерів, розвантажувати гуманітарну допомогу та охороняти об'єкти міста. Працює без заробітної плати з перших днів повномасштабного вторгнення. Місяць тому російський снаряд зруйнував будинок чоловіка в селі Лупарево Миколаївської області. Розпочали допомогу працювати в Миколаївській обласній варті. Це на третій день війни, коли було об'явлено, що набираються люди для допомоги міста. Я був з першим організатором
я став головою центрального району, набирав людей для себе. І у нас створилася через пару днів вже Миколаївська обласна варта. Але вона була поділена на і люди, які без досвіду, це вже більш волонтери. Ми працювали з перших днів війни, допомагали місту, знаходили мародерів, ловили злочинців, незаконну продаж горілки, інших наркотиків і так далі. Допомагали місту на розгрузках, волонтерам. Ну, я приїхав до міста працювати з сімейних причин. Вже 7 рік працюю в місті, а до цього я працював вчителем в Лупри, це Миколаївський район, Галицинська ТГ. І мені повідомили служби ДСНС України, що мій будинок потрапив снаряд і мій будинок повністю вигорів. Це відбулося 18-го, ну ввечері так було відстріл, обстріли того села Лупарева. Я там не був, тому що ну, я знаю, там, що все я робив своїми руками, я ну, якось не наважився поїхати, відчути те, що побачити ту біль. Мені ДСНС перестало всі фотки. Спочатку смажила котлети для військових на блокпостах, а згодом почала допомагати сотням бійців та жителям Миколаєва. Журналісти Суспільного поспілкувались із волонтеркою Кариною, адміністраторкою вайбер-спільноти, яка попереджає миколаївців та жителів області про небезпеку з повітря. Ми приїхали 15 кілометрів від Миколаєва, побачили 4 колії автомобілів та повернулись додому. В той час, коли наші друзі, моя сестра, вона вже поїхала з міста. 24 лютого вибухи у Миколаєві розбудили Карину із чоловіком, як і інших містян. Що робити не знали, говорить жінка. На усвідомлення знадобився тиждень. Потім ріелторка за професією почала займатися волонтерством. Я жарила котлети, відбивні та дируни. І я брала все у лотки і відвозила їм. І знаєте, як це було? Це було ось так. Ми приїхали до військових. Я отак взяла лоток, дала і швидко в машину побіжала, бо мені це так було дико, що я це роблю. Свою допомогу захисникам почала фільмувати та ширити у соцмережах, що помітили друзі з різних країн та пропонували допомогу, розповідає волонтерка. Так обсяги допомоги почали збільшуватись. І я зрозуміла, чому б ні, якщо у всіх є бажання допомагати, чому це не робити через мене, оскільки вони мені довіряють. Карина була активною користувачкою вайбер-спільноти «Новини Миколаєва» та «Волонтери». Засновник ресурсу запропонував жінці стати адміністраторкою, вона погодилась. Нині на спільноту підписані майже 70 тисяч людей. Крім пропозицій та прохань допомоги, тут сповіщають, що в бік Миколаєва летить. Про небезпеку волонтерів сповіщають херсонці, а також військові. Я зрозуміла, якщо в мене є можливість мені себе зберегти, ось коли я можу сховатись від цих ракет, коли я знаю, коли вони летять. І я вирішила у своїй групі сама повідомляти усім людям, усім мешканцям Миколаєва про те, що летить небезпека. І у кожного миколаївця є 3-5 хвилин, які у нашій групі є, на те, щоб сховатись. Із часом почала допомагати військовим амуніцією. Так, у всіх військових є зарплата, на яку вони можуть самі собі щось купити. Але є військові, які тільки прийшли, і в них немає можливості себе вдягнути. Коли бронежилет коштує 10-15 тисяч гривень, так, це тільки один бронежилет. А також це було ще холодно, їм видали берці зимові, а вже теплішало і зрозуміло, що треба щось на зміну шукати їм. Бронежилети, рукавиці, берці, кросівки, плитоноски тощо. Рахунок хлопців, яким вже вдалося допомогти, йде на сотні. Крім цього, допомогу надають і цивільним, та для тварин, яких покинули через війну. Грошима допомагають друзі, знайомі, користувачі спільноти та всі охочі. Я хочу бути корисною для кожного. Будь-хто це буде. Будь це буде тварина, будь це буде похилий вік бабуся, дідусь, будь це буде дитина, але вони всі просять допомогу. Та коли мене просять, допоможіть. Я зроблю все, щоб це було виконано. Валентина Гурова, Катерина Лисюк, Олександр Пан. Єдині новини на Суспільному. Миколаїв. Культура у бомбосховищі. У підвалі будинку, облаштованому укриттям, артисти Миколаївського академічного художнього драматичного театру влаштували концерт для місцевих жителів. Прийшли до вас привітати з маленькою концертною програмою «Все буде Україна». Отже, приємного перегляду і можна підтанцьовувати, підспівувати і разом зустрічати наших артистів.
Для того, щоб потім, якщо буде краще, щоб такого не було, але якщо буде у вас нагода і потреба, точніше, сюди спускатися і тут пересуджувати скрутні часи, щоб ви згадували нашу теплу зустріч і на душі у вас було тепло. Ходить гарбуз по городу, питається свого роду, чи ви живі, чи здорові всі родичі. Гарбузові відізвалась жовта диня. Гарбузова господиня, живі дітки. Плетем сітки, засипаєм багном мітки. Обізвалася морквиця, гарбузова сестриця. Маєм, батько, автомати. Добре кришем супостата. До полі, початок моєї долі, і стежка у полі, щоб світ повела від села. Бажаємо вам і нам усім сил, терпіння. Віримо в щасливе майбутнє. Тримаємося! Все буде! Україна! Дуже часто ходили до театру, ми ходили до нього, а сьогодні театр завітав до нас. І це таке чудо, це така пошана до нас, це таке, така надзвичайна радість, несподіваність. І це дуже приємно, і це дійсно підтримує і надихає нас. Дуже дякуємо вам. Восьмого червня у Миколаєві протягом дня буде хмарна погода без опадів. Температура повітря коливатиметься від 20 градусів вночі і до 30 в день. Вітер вночі північний, який вранці зміниться на північно-східний до 4,8 метрів за секунду. Відносна вологість повітря вночі до 81%, в день знизиться до 37%. Тиск 761 міліметр ртутного стовпчика.